Найбільше постраждали господарства Березанського, Веселинівського, Доманівського та Врадіївського районів. Урожайність ранніх зернових в цілому по області коливається від 5 до 65 центнерів з гектару. Загалом у поточному році ранні зернові культури збирають 755 тисяч гектарів, з яких майже 450 – пшениця. Більшість господарств півдня Миколаївщини вже завершують збір зерна, в той час як інші райони області лише входять в активну фазу збиральних робіт через проливні дощі. Телефоном повідомила Олена Піскун. Тому остаточну картину ми ще не можемо з вами вирісувати і остаточно говорити про те, яка врожайність на круг очікує нас по завершенні збиральних робіт. За попередніми розрахунками, у нас на сьогоднішній день відібрано біля 50% площ ранніх зернових і зернобобових культур. По зимі пшениці ця урожайність ми зафіксували десь на рівні 28 центнерів з гектара. Озимий ячмінь дає трошечки вищу урожайність від 29 до 30 центнерів з гектарів. Горох ми збираємо в середньому по області по 16 центнерів з гектарів. Така ж сама врожайність десь і по ріпаку. Ми не можемо порівнювати це на сьогоднішній день з минулим роком, тому що минулий рік був надзвичайно продуктивним для нашої області. В минулому році наша область отримала найвищий урожай за всі роки існування нашої Миколаївської області. І тоді урожайність зернових, ранніх зернових і зернобобових культур досягала 34-35 центнерів з гектарів. Ряд господарств, в тому числі от компанія «Паїк», в червні розпочала цю роботу. Після збирання ранньої зернової групи на вивільнених, звільнених площах посіяли насіння соняшнику і вже отримали перші сходи.